зачарований в ньому. Оне єсть душу народу. Оне єсть поле зашіяне безмежним зерням історії. Оне єсть правда. Оне єсть життя нашого народу. Гнезками щирі вітали в шитках вас, прикращим залі мінерал. На святі, котре призвичаєне до величезних роковин. 20 років народному лемківському етнографічному ансамблю «Студенька». І ще в далекім 92-му році тут, в міщі Кауші, в товаристві «Лемківщина», котрим юштовдий керував Федір Іванович Лабик, зародила ще думка – зробити колектив, щоби люди могли співати, щоби люди могли показувати, що вони вміють. Запрошую до слова голову товариства «Лемківщина» міста Кауш Федора Івановича Лабика. Шановні пані і панове, вас гнезка витат Лемківський народний самодіяльний фольклорно-етнографічний ансамбль пісні і танцю «Студенька». Художній керівник і диригент Володимир Нагловський. Тот колектив був створений в 1992 році. Минуло 20 років, як він є. «Студенька» – оригінальний колектив. Перша оригінальність є в тім, що то та жіноча одіж, кабати, запаски, опічата, горсети, гальони, пацюрки, чепці, баршанки і хущата є їхніх мам і бабусь. І декотрі тут річі мають близько 100 і 200 років. Жіноча одіж напомине нам про дорогу і рідну нам Лемківщину. Є наша краса, гонір і втіха. Друга оригінальність студентки є в тім, що ми співаємо на чистій лемківській бешіді, як тепер повідають на лемківськім діалекті, без композиторської обробки, а так, як співав лемківський нарід на Лемківщині. Ви це, я вже ніж не буду вам повідав про студентку, лем вас кращі і щирі прошу нас справедливо і доброжучливо оцінити. Дякую за увагу, за те, що ви слухали, і від імені колективу низько ще перед вами кланю. А тепер для вас співанка «Ой, верше, мій верше». А до тої співанки ви будете слухати вірш «Лемки, браття Лемки». Вірш тот написав Юрко Барма, Юрганеє з нами. Але вірш ще зостав. І тот вірш зачитав Федір Лабик. Лемківщину. Лемки, браття Лемки, жлі з нами зробили. Вже на шепких лемків скарпат веселили. Скарпат веселили та по цілім світі. Тепер ще нам трудні з кожним відійти. Розеши з меша, як пташечки з міста. І ще не зійдемо
до купочки нигда. Наша Лемківщина лісом заростає, ніхто о тім не зна, єдин пан їх знає. Ніхто о тім не зна і не хоче знати, доколі Лемківщина буде заростати. Заросли нам стежки густими лісами, кадрізь ми ходили босими ногами, кадрізь ми ходили, більше не будемо. Дотя Лемківщину ми ще не вернемо, ой, ми ще не вернемо. Подія в нашому місті. І тому я від міської влади і від себе особисто хочу сьогодні привітати прекрасний народний фольклорно-етнографічний ансамбль пісні і танцю «Студенька» з їхнім ювілеєм, з 20-річчям. Шановні учасники, тішимося з того, що маємо в місті такий самобутній оригінальний колектив. Бажаємо вам здоров'я, ще багато років творчої наснаги і тішити нас своїм мистецтвом. Дорогі наші лемки, дорогі браття і сестри, цю неділю митаря і фарисея, так називається сьогоднішня неділя, ми зібралися дійсно на такому прекрасному місці, Палаці культури «Мінерал», щоб відзначити 20-ті роковини з дня заснування такого прекрасного лемківського хору «Студенька».
на всіх службах Божих, хто тут є із наших парафіян, я виголошував і просив вірян наших, щоб взяли участь у цьому прекрасному дійстві. Щойно хвилиною мовчання, так як колись писав Мойсей нашого народу, поет, кобзар Тарас Шевченко, не злим тихим словом, так як ми священники розуміємо і віруючі люди, ми згадали всіх тих, хто спочив у Бозі, хто вже знаходиться за границею того земного життя. Ми молилися і ще помолимося, щоб Господь Бог упокоїв їхні душі у місті світлому, в місті квітучому, в місті золотому, у місті прохолоди, де немає ні болю, ні смутку, ні плачу, ні зітхання, а те є життя вічне і безконечне. А тих, хто залишився, їхніх синів, доньок, їхніх онуків, ми вітаємо, бажаємо їм, їхнім сім'ям, їхнім родинам, усій спільноті Лемківщини. Час від часу ми зустрічаємося всі разом. Хто звідки може, той приїжджає. То в Польщі, на Лемківській ватрі, то в монастирисках, а тепер уже в Рожнятові, на жаль, не стало там голови Юрія покійного Марканича. На Петра буде рік, як він раптово помер. Голова товариства, пан Криницький, щойно зброшнима, там вибрали нового голову, вибрали заступника, оргкомітет, який мав би заопікуватися тою ватрою, яка буде в цьому році, в липні місяці. Ватра так і буде називатися імені Юрка Марканича. Ще раз усім бажаю рясного Божого благословення, заступництва Пречистої Діви Марії, доброго ангела-хоронителя. Живіть, моліться, працюйте, співайте лемківські пісні для Божої слави, для добра українського народу і для добра всієї Лемківщини. Амінь. Ще раз слава Ісусу Христу. Шановне зібрання, я не лемко по своїй природі, я бойко, але по духу я лемко. Чому саме? Бо ми з вами пройшли нелегкий шлях. Шлях, в якому відстоювали свої переконання, свою духовність і право бути тим, яким ми хочемо бути на цій землі. Ви знаєте, я б коли прийшов сюди в цей кадр, я зустрівся з вами, Ленки. Ви співали в хорі, ви були в церкві. І мене саме найбільше дивувало, як таке комуністичне місто, а повна церква народу. Хто ви, переселенці? Якби не ви, ця церква була б давно, напевно, за радянської влади перетворена у спортзал, так же само, як і костел. Але, на жаль, цього дехто навіть не міг зрозуміти в 90-х роках і сказати вам дякую, бо мали куди прийти помолитись. Знаєте, от моє село межує з селом Терновиця польова, пільна Терновиця, де 45-го року вивезли поляків, польське було село, а привезли переселенці з п'яти сіл. Знаєте, що саме найбільше я згадую з дитинства? Коли ми приходили в це село і питалися, де той живе, стоїть на містку того газди людина і каже, ви знаєте, я не знаю. Оце нам щило тої великої такої поваги не до одного. Бо перше, чим сказати, що тут живе ця людина, треба знати, хто до неї прийшов і що не прийшов.
І ніколи міліція там не могла знайти ні одної літри самогонки. Бо лишенці показували на теренах в'їзду в село, все, вже все село знало. І саме найбільше вразила мене ця мова, співуча, своєрідна мова. Їх. От ви знаєте, от цю першу пісню, яка звучить «Гріла сосна смерека», ми чули з уст цих дівчат-переселенець. Мій товариш женився на переселенці. От. І якраз з цим все поєднано наше з вами життя. Знаєте, Україна велика. Вона має дуже багато своїх етнічних таких поділень. Бойки, Гуцули, Лемки, на Східній Україні, Слобожанці і так далі. Але ми всі діти цієї одної землі. Ми любимо цю землю, ми любимо свою батьківщину. І своїми цими голосами, піснями, справами, своєю ментальністю ми розбудовуємо, витворюємо. Ми робимо її щасливою. І своє щасливе життя. Тому я запізнився, чому саме? Бо сьогодні проходив такий фестиваль церковних хорів у Копанках, який розпочався в 2 годині. І вже з нами завершується. Я кажу, я дякую вам, але я мушу бути тут, у Калуші, де презентується, де відзначується така велика подія певного часу існування цього прекрасного колективу. Я як священник, як парох, я хочу сьогодні не просто тільки словесно подякувати вам, всім тут зібраним, і своїм парафіянам, і всім лемкам Калуша, але в знак цієї річниці у нас є така медаль храмова, якою ми визначаємо тих людей, які найбільше причинилися до справи відбудови релігії, культури, нашої віри. І на реверсі напис «За вірність, працю і відданість Церкві Христовій». Отже, ви не тільки пропагуєте лемківську культуру, ви вкладаєте її в велику скарбницю загальної культури нашого народу. І нехай ця відзнака буде для вас тим стимулом, тою подякою за ту вільність, тому своєму етнічному походженню, тій співучій мові, тій прекрасній ноші, яку ви одіти. А ваша віра в Христа, відданість Христу є дійсно прикладом, пожертвою і для того, що ми живемо не тільки заради матеріального і хліба насущного, а й заради своєї людської безсмертної душі, служачи всім і словом, і вірою, і поступком Святій Євангелії і нашому Спасителю Ісусу Христу. Дозвольте, я від вас усіх, до вас усіх я звертаюся на своїх парафіян і всіх тут присутніх нагородити цей колектив цією нашою храмовою відзнакою. Прошу. Так, то відповідь до мене.
народному фольклорно-етнографічному ансамблю пісні і танцю «Студенька». Це вам. Дихали гори, покриті туманом, і співали пташки, настав новий день. Але що то таке, вже нігде не видно, щоби із комина пішов білий дим? Це статне газдині наростав заспали, вже не розпалюєше в пецах свої. Не є там нікого в селі під мережком, шитких веселили у далекий світ. Двері отворені, вітер нема рипат, тільки по обіцю ходить чорний кіт. Боже, Боже милий, що ще таке стало? Чим ще так провинив наш лемківський люд? Вже зелені свята красні юж настали в замаєних товарняках, де си їх везуть. Дякувати Богу, що їм свій сушік вивіз. Казали так діду в тот барстяжкий час. Сушік ще не змістив двері товарняка. Зостав у горницях, як пам'ятний знак. Поля, ліси, гори швидко там лишили. Дерев'яну хижу, церкву і цвинтар. Лемжали з особом велику надію, вже ся іще вернуть, да коли назад. Не вернули назад, хоч сплакали очі, краяв серце ножом невимовний жаль. Внукам позостало швидко то в співанках, в словах і у казках юж на вічний час. І вертами ми юж кожний рік до тебе, рідна лемківщина. Як пам'ятаю вас, кланялися низько хрестам і могилам, і глядами місця, де жив діду наш, де стояла хижа, там росне коприво, де була студенька, там лем'яний знак, остатки камінної дідової пивниці, як на святе місце іду я щораз. Там і так є мило, там і так радісно, з нами шутка села, зайду я до них, стежки і потічки, пструги в чистих водах, вилікують завше от хворіб земних. І предвічні ліси, буки і ялини радоня витають, зостань ту у нас. Та мені уж стала рідно Україна. І вертам я домів, як перелітний птах.
Тяжко між я з мимо розлучити.
найкращу карпатську перлину, а далі з нам Лемківщину, найкращу в світі перлину. Бо гори і лісочки, як намалювані, поля на горбочках, як би причесані, спокон віку з нього Бога тут землю мали, що нам треба, швидко мали, добрі газдували. Але в 45-му році гліті зви люди нам швидко одобрали. На чотири сторони по світі швидких лемків розогнали. З мапів сучасних навіть назву Лемківщина вимазали. Але лемки своє знають, ніколи своє не забудуть. Лемки били, лемки суд і навіки будуть. А потічки наші, студенти, трудні вас забити. Не з власної охоти мучились ми вас смішити. Але попам'яти вшитких потомків треба зберегти. Хто ще не боїть і має голос, треба мого самі співати, так ми з Миша збирали, і щоб з мене брали. Назбиралося до 40 людей, от горлиць до яса. Говорять, що співати будуть навіть без хліба і масла. То в тих годі ансамблі були, не як тепер, як писи токи школи. Учасники прибрано були, а не на вшитки боку голови. Тепер як коза на сцену вискочить, ці то плаче, ці то ричить. Блищатками стрімбами обмішана, майже гова, а ніби модно прибрана. Літа скаче і махать руками, крутить собами, фикать ногами. За три слова того співання, а цілий квадранс верещає. Ой, завалуй же нас, Боже, от культури такої. Хто по-людськи співати не може, то не мричить і скаче. Призрійте ще на студентку, ну, так ще стало, що вона не вишикувана, не мав би три шикувана. Призрійте ще нашу студентку, як тут крас жінка, як дівчата. Стоять гордо, рівненько, в хущатах, в корсетах, в кабатах. Хлопчиська украс в капелюхах, в друшляках сукняних, прибраних, очі на диригентових руках, то музика бас сукняних. Співають чисто по-лемківськи, нічне асимілюване. Старих лемків в очах іскри, а може пусті за плакана. 20 років в мінералі от співаю студента. Ватри, концерти, фестивалі, щадий бува рідненька. Варто ж би про нього ж книжку написати. Лемчом всі ще не якому за то ще взяти. Є там слово, наша студентка 20 років ще трудила, ішла до гори по сходеньках і звання народного заслужила. І у втече з нашої студентки потічок молодих, де співають і танцюють молоденькі діточки нашого роду. Зараз швидким студенчакам товариство щиро, сердечно дякує, а на підтвердження подяки до болю в долонях поаплодує. І дай Боже нам і вам здоров'я міцного, щастя рясного, голосу дзвінкого, молодим дозріти, зрілим не старіти, щоб у нашому року ніколи не було переводу. Слава Україні, слава Лемківщині, слава студентам!
приємно, що мені надали слово. Тож, скориставшись нагодою від імені всього Палацу культури «Мінерал», я хочу привітати цей чудесний колектив, мабуть, єдиний неповторний в нашій області і, напевно, на Україні теж. Справа в тім, що завдяки цьому колективу я розпочинала свій творчий шлях у стінах цього Палацу культури «Мінерал». Пізніше трошки змінила свій творчий напрямок, але все одно я в душі була, є і буду залишати Ланкиню, як і моя мама. Я дуже щаслива, що ці люди були в моєму житті. І, звичайно, з нагоди, з таким прекрасним ювілеєм, першим ювілеєм, я щиро вітаю вас, дорогенькі, бажаю вам міцного-міцного здоров'я, вам і вашим родинам, творчої наснаги, і щоб ви ще багато-багато років співали, радували наших глядачів і прославляли гарну, дуже-дуже мелодійну ленківську пісню. Успіхів вам і низький уклін! Шановні глядачі, я теж хочу від імені нашого колективу вручити оту квітку і подяку Лесі, вона в нас була другим керівником, вже звучала. Леся Миколаївна, життя вам здоров'я, як кажуть Ленка, на мене не життя. Тримайтеся так у моду, як виглядати є. Шановне товариство, я ще користуюся нагодою. У нас було багато вже тих людей, які співали зараз по різних причинах, через хвороби, не співають. Я тому прошу всіх після закінчення концерту, хто є в залі, я не знаю, бо я не маю інформації, підійти до мене, я теж подякую, знак того, що було 20 років, я би ви пам'ятали. Такі люди, як Сеніш Марія, Раковська Єва, Грачин Марія, Маліборська Марія, Драй Василь, Хамула Андрій, Мельник Наталя, Кусайло Володимир, Майхрид Сергій, Хана Спарасковія, Дем'янчук Микола, Сипляк Володимир, Сипляк Оксана, Глушко Емілія, Русин Ольга, Русин Надія, Циркот Ганна, так, Рижова Марія, Герасимів Люба, Лівчицька Ярослава, Лагойда Наталія, Шкимба Василь, так, і Дуняк Ольга. Ну, Дуняк, я знаю, що не. Дякую. Ви зрозуміли, підійдіть після закінчення концерту, я вручу вам подяку. Дякую. Най все буде з вами, народна співанка. Най заховать тепло вашого серця, прикрасить наше життя. А співала для вас Гнеска от щирого серця, учасники ансамблю «Студентка», керівник Володимир Нагвовський, акомпаніатор Оксана Івасенко. Грали калузки гудаки, керівник Оксана Панькова. Танцювали галичани, керівник Алла Волошин. Подякуємо ви нам, а ви нам блисканю. Гнеска співають лемки на Вкраїні. І разом з нима співат вшитка лемківська земля. Для вас співанка гори наші.
складами велику дяку вшитким вам, що сте прийшли ту на наше свято, нашій владі і нашим отцям. Наша глибока шана кожному гощу, хто в тій залі, од малого до великого.